підрозділ КГБ, де перетворив того митрополита Кирила в свого сексота, який ходить цілувати руку Путіна. А за що? Бо він сам пов'язаний Кирилом. Бізнес укорумповано на сигаретах, алкоголях, став мільярдером. Чи людина, яка має духовні цінності і став їм пріоритет, може таке творити? Тому і ми не можемо допустити, щоб ця влада здійснила тиск на наших духовних наставників, отців. Так само, як тиснув той самий російський комуністичний режим на наших істинних священожителів, які захищали віру, націю, народ. І цей режим засилав їх, вбивав їх в тюрмах, засилав в Сибірі концтабори. А так само, як ті донецькі бандити грабували церкви, цінності набуті століттями грошима громад церковних. Ми цього не допустимо. Тому що нами керує істина, воля, гідність. А це поняття не продажні. І їх не можна купити ні за які гроші, на відміну того антимайдану, де за 100 грам, за 25 гривнів за годину збирають вони покидьків суспільства, щоб показати, який народ їх підтримує. Але бачимо, що це за народ. Ми не втратили віру. Ми зберегли гідність, не дивлячись на той тиск. І це наша перша перемога. І ми повинні пам'ятати, що перемогти зло мало бути освіченим і мудрим. Потрібно що робити? Діяти, боротися з ним. І зараз я хочу звернутися до вас, що кожен з вас є організатором Майдану. Кожен з вас, який виїжджає на короткочасний, нібито відпочинок додому на 3 дні, повинен стати в своєму селі, місті тою зірочкою просвітньою, щоб просвітити істину в душі кожного свого односельця, сусіда, родина. Підняти їх у свідомість і разом приїхати сюди на Майдан. Тому що ми разом, і тільки разом, можемо перемогти цю банду вампірів. Я хочу подякувати нашим дружинам, які залишилися вдома, на плечі яких легли оце домашні клопоти, які переживають за нас. Дзвоніть до них, скажіть, не переживайте, все буде добре. Але як батько, як вчитель, кожен з нас повинен стати прикладом для своїх дітей і побудувати для них таку Україну, щоб вони нам дякували. Слава Україні! Дякуємо Олегу Барні за гарне полум'яне слово, за мудрі думки, це дуже важливо. Казав пан Олег про те, що у нас є мета головна. Раз і назавжди покінчити з цією нечистю. Це дуже важливо, справді. Ну, і символічно на цю сцену вийде колектив, який називається «Мета». Бо в них ще є мета звеселити нас своєю гарною традицією, нас завіншувати. Тож вітаємо славну ватагу «Мета» зі Львова! Христос Воскресе! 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 Христос Воскресе!
і вийде на арену. Просто так, саме той, що все на світі може, як не як. Кого полюбить, кого тут є. Спокійно жив, та влади колись є. Все крутиться навколо мене і за моїм бажанням. І думаю, що вже пора зайнятись власним величанням. Сяєм на пісонечко золотих поляр, віру на великого славиця земля, віру те життя своє завтра розстояв, і все завтра зборіми нас вишось на кам. Ой, так, чи не так? Хвилина, добрим словом ніхто не згадав, що я бачила, дійсно
десятків. Не може бути й Бога. Тоді 20 дати може. Аж ніяк. 10. Ні, ніяк. Я не про знак. Навіщо кликали мене? Такого дорогого, такого непростого. А кликали тому, що для води нічого не шкода. Ме! А я жива, ніжнішим як свіжа роса. Я непроста, сказати навіть можна золота. Де я ніжкою топтув, там жито сім дуб. Де я рогом, рогом, там житечко стогом, стогом. Діагноз був невірний і рецепт неточний. Терапевт кінчав. Вечірній. Фармацевт. Ходи, ходи по Львову, там, де ходиш, родить все, де гуляєш, Бог дає. Ходи, козок, по країні, знеси щастя всій родині. Ти ніжками ритм вправляєш, всіх на світі неси заселяєш. Стояти! Раз, два, три. Раз, два, три. Раз. Народ на завод дається ніби разом у мішок. Чим би дурню прогнати? Чи може майдан поганяти? Кожен день для мене був щаблем, що веде в найвище недосяжне. Де ж той день, коли та мить, щоб уклонитися дитятку? Не знаю за дитятко, не знаю за малятко, та в нас в країні все в порядку. Диктатори, королі, імператори, мліючи димі хвальби, роз'являли пащі, мов кратери, і гукали. Ми симотоби! Хто не з нами, той проти Бога! Хто не з нами, той проти всіх! І сипались лаври убогі до куцих кривавих ніг. Нікчемна, продажна челядь, банда кривляк для втіх. Щось він загнув, і з ким спілкується забув. Ну я всім покажу свою залізну велич доведу. Гей, крадники, сюди! Має серце вивізти, а життя – нова штука. Прощенні гріхи, наука, життя – це світло і любов. До пекла так швидкуть суток. Як ви добро, курити так безкарно, як і зло, а знаєш, знає, воно б уже давно запанувало. Каже те, що на недино там все світа забере в мене владу стиха. Не дав, не дав, ох, що робити? Де він, та як його купити? Христе Боже наш, Ісусе, ідем тобі вклонитись та на твою царську велич убогих яслах надивитись. Я ж роблю все заради щастя та добробуту народу. У рамках демократії та строгого закону. Для цього треба знищити Христа Бога. Добравно, ти не помилися. Шукай усіх, хто народився. Убий усіх, хто народився. І запускай криваву карусель! Крутиться коло, крутиться друге, ірод безжалісно чинить наругу. Життя за життям обривають мечі, гинуть діти у день і вночі. Я так, що знаю, бо ти просуваєш.
не бачить ніхто в ніч похмуру, як сторожа жене при мечах. Нову жертву кидає під мури зі злобою рудною в очах. Душа горить, палає лютий розум, і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі вбиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно б репнуло від сорому і хули. А час іде. Доброго вечора. Ми вітаємо вас в нашій студії. Зараз ми трошки залишаємо центральну сцену в маленькому віконечку і переключаємося в нашу студію. Перший гість у нас це такий відомий поет, як його називають наймаскулінніший в Україні, Дмитро Лазуткін. Зараз я даю Галинці трубку, вона ще з вами привітається, і поки я включатиму камери. Добрий вечір, друзі. Ми опять з вами в нашій студії. Як ми обіцяли, у нас йде наш відеомарафон. Мы приглашаем гостей к нам на наш вечерний эфир, в наш намет, в нашу студию, в нашу палаточку, которую мы организовали. Сегодня самый главный первый гость, он не волнуется, он сильный духом, он молод. И мы ему передаем слово, он сам представится и расскажет, почему он с нами. Я вам сразу же открою маленький секрет. На сегодняшний день это творческий человек. Он о своей деятельности расскажет сам. Даже нам будет возможность услышать его творчество, его стихи он нам прочитает. Да, и поэтому давайте вы представитесь сами, расскажите, как вы к нам пришли, расскажите, почему вы на Майдане, какое у вас отношение к нему, скажем, какие мысли приходят от всего того, что мы здесь делаем, почему мы здесь собираемся, почему мы здесь стоим. Я знаю, что у вас здесь тоже есть друзья. Я знаю, что вы поддерживаете многих активных людей, которые здесь на Майдане. Давайте вот потихонечку начинайте рассказывать, что, как и где. Представляйте, пожалуйста. Ну, привет всем. Я Дмитро Лазуткин. Поет, спортивний коментатор, передусім з бойових мистецтв, з трансляцій спортивних, ну і письменник, журналіст. Я на Майдані, тому що ще до розгону Майдану, так, от під стелею ці, коли збиралися студенти, буквально 28-го, здається, числа, тут були листопада, ще так, тут були літературні читання, я читав вірші. Мені дуже сподобалася аудиторія, бо це була вдумлива аудиторія, на мене дивилися розумні очі, які все сприймали, які були підготовленими. Тобто, ну, видно було, що це, скажімо так, не ті, хто приходять на мітинги за гроші, це люди, в яких є бажання, є ідея, є мета жити краще, жити в нормальному європейському суспільстві і реалізовуватися, і які, люди, які хочуть творити власну долю. Ну, як би це не пафосно звучало, насправді. І от після цих от позитивних вражень, неймовірної атмосфери, буквально там за добу стався цей кривавий вже розгін, про який так багато сказано, що, ну, дивно було б, якби я залишався так якось осторонь чи байдужим, бо я, ясна річ, що це сприйняв як ледь не особиста образа, бо це люди фактично залишити, як не бути з якими після того, що сталося, просто не можна, мені здається, бо знову ж таки, ну, це свої люди, це десь там брати по духу, по світогляду. Ну і тих пір я вже там разів 5-6 там виступав і на головній сцені, і на сцені відкритого університету, і просто з друзями збиралися, підтримували акції усілякі, які відбувалися, і ясна річ, що причетність до долі країни, це теж це важливо. Тобто, якими б ми не були аполітичними, які б ми не були там вищі цієї брудної так званої політики, так, але все одно наступає якийсь історичний момент, коли не можна абсолютно від цього абстрагуватися, і не варто. І ти розумієш, що якісь там люди там ідуть поруч з тобою, ідуть пліч-опліч, і ти поважаєш тих людей. Тобто, це не випадкові люди, і, ну, треба бути разом.
давайте, якщо ми почали з самого початку, як створився Майдан, давайте ми з вами поступово згадаємо. Це було 21-20 вечір листопада, ще 13-го року, коли ми почули, що ми не пішли в Євросоюз. Що наша влада сказала, що щось у нас не гаразд, є якісь економічні питання. І коли всі документи, все було готово, і уряд був готовий підписати, ми про це дуже багато говорили, і так сталося. І відреагував на це наш народ. Перші прийшли кияни. І потім, після 22-го, підтягнулися до нас студентське братство, студенти. І підтягали студенти спочатку наші київські, а потім приїхали до нас з інших міст. І цілий тиждень ми на сцені, збираючи цю активну масу, цю активну громадську спільноту, яка вийшла заявити про свій протест, сказати свою волю, що чому ви нас не послухали. І це, от ви казали, був такий дух. Ми бажали зробити країну, наше життя, наше майбутнє. Чому підтягнулись до нас студентства? Да? Чому вони так сильно проявили себе? Тому що це їхнє майбутнє. Тому що їм жити в цій країні. І сьогодні, коли вони навчилися і закінчують свої всі університети, вони не бажають їхати. Хоча розуміють, що іншого у них шляху нема. І тому вони вийшли і сказали, що народ, давайте щось робити. І я так розумію, що вони прийшли до нас на сцену, тому що спільна ТВ теж підтримувала цю всю активну ці вестиж. Ми теж допомагали спільноті, ми запрошували. І це було так, знаєте, ми пояснювали, чому ми прийшли до цієї ситуації, що трапилось, ми організували. Це дуже важливо. Шановні друзі, дорога громада, добре, що ви так собі, як кажуть, близько один до одного, грійтеся. Тривожна така. Маю честь запросити до вітального, яку з нами зробила наша влада, спроможила стати і щось почати змінювати. Тому давайте ви нам розкажете з самого початку, от, коли перший раз ви прийшли. Це цікаво, ваше ставлення. Христос потім сталося в ніч 29 на 30 листопада, така кривава, дуже негативна. Ми не очікували, що це буде, що так до нас станеться. Берку так проявився дуже погано, і ми зробили висновки, да? І далі Майдан став другий інший. Ну, я вже трошки сказав про поштовх і що мене надихнуло на те, щоб бути тут, правда ж? Ну, тобто, звісно, що спочатку, як людина, яка там поїздила по світу, так, була в тій Європі, там, скільки там, я думаю, десь країн 28, я об'їздив серед них, там, більшість це європейська, так чи інакше. І, звісно, мені хочеться, щоб ми були частиною цієї європейської сім'ї. Якщо Україна – це центр Європи, вибачте, то, ну, як ми можемо бути не там? Це нормально, природньо, і цей розгін, про який дуже багато говорили, знову ж таки, це вже наша спільна історія, причому невесела історія. І навіть тут йдеться, я думаю, що, ну, багато вже говорилося, знову ж таки, про той Беркут, який боївся жорстко, ну, за великим рахунком, такі спецпідрозділи і мають поводитися жорстко і жорстоко. Інша річ, що вони не будуть так робити, так не будуть вчиняти, звісно ж, без наказу так вчиняти, правда ж? Тобто будь-яку демонстрацію вони вміють розсіювати. Якщо вони тут почали всіх валити і мочити, значить, вочевидь, були такі вказівки. Вочевидь, це все не випадково, бо, ну, ніхто не вірить в випадковість такого розгону, правда ж? Людина, яка здравомисляча, не буде ніколи говорити, що ось так сталося випадково, там хтось спровокував і почалося. Вочевидь, це було заплановано. І тому, власне, хотілося б, я думаю, що всім людям, які від початку вийшли на Майдан чи на Михайлівську площу, знову ж таки, після розгону, хотілося б, щоб винні були покарані, хотілося почути якусь реакцію, хотілося, щоб на це прореагувала влада, так чи інакше, щоб вона довела, що, ну, якщо вона обрана народом, то, ну, вона має працювати, народ, це якісь дуже загально зрозумілі речі, зрозумілі, але так виходить, що не всім, і в даний момент це дуже-дуже печально. І тому сьогодні ми тут, ми з вами тут, ви прийшли до нас, тому що ми не підемо, поки ці зміни не стануть, так, сьогодні опозиція, громадський сектор, заявив, да, що ми очікуємо від влади покарати перш за все оцих винних, і щоб воно не залишилось так, як у нас було раніше, що правди немає, цивільної правди не можна.
Ну, покарати винних цей заклик звучить вже скільки днів, так? Ми бачимо повну бездіяльність і абсолютне несприйняття людьми, які можуть покарати винних, правда, голосу народу. А тут збиралося і там мільйони людей, правда ж, під час найбільш масових акцій. Тобто це величезна частина суспільства, причому активна частина суспільства. Це люди, які не байдужі, бо не кожен вид, а ще скільки людей, які підтримують взагалі протестний рух, але ну, вони там більш інерційні. Наприклад, вони сидять вдома, вони так звикли, але це не означає, що вони там десь проти. Я думаю, що переважна більша частина України підтримується і щось має відбутися, і в щось це має вилитися. Ну, не можна цього так залишати, і це очевидно. Так як ви творча людина, я знаю, що вас надихнуло на творчість от, у цей весь час, з початку, з середини і до сьогоднішнього дня. Сьогодні такий день дуже специфічний. Ми не привітали наших глядачів, бо сьогодні останній день по старому, новий рік ми будемо справляти і вже прийде новий, вже остаточно і більше іншого шляху у нас нема. І цей рік, 14-й, він буде вирішальний, тому що ми не зупиняємось, ми будемо зі своєї сторони давити на нашу владу, поки вони не підуть на наші, скажімо, діє, і нікуди вони не подінуться. Все одно перемога буде за нами, тому що люди об'єдналися. Переслідування тих людей і, по суті, сказала, ми визнаємо свою провину і тих людей, яких держава сама спровокувала, нічого, спокій. Я знаю, переслідувати не будемо. Це є головна мета. Якщо ви нас дивитеся, чуєте, нібито у нас що трансляція впала, ми зараз технічна. Нагадаю вам, і ви не впала, йде? Обов'язково, щоб це впала, так, зараз трохи технічні проблеми, але ми зараз їх вирішимо. На цьому майдані всі оті хулуї януковичні і поповські намагалися нам подарувати каток і йолку, вони провокували людей. Провокували